Італійське видання опублікувало спогади людини з найближчого кола екс-очільника Італії Сільвіо Берлусконі. У публікації розповідається про шокуючий момент у взаєминах між італійським президентом, що, за словами співрозмовників видання, похитнув довіру Берлусконі до Путіна. Історію розповів журналістом Фабріціо Чікітто, один із очільників партії структури Берлусконі, який в час, коли відбулася ця подія, вже мав практично необмежену владу в Італії та дуже симпатизував Путіну. Він створював для нього різноманітні лобійські проекти, втягуючи у коло найпотужніших європейських держав. Але що сталося, давайте послухаємо. Путін запросив Берлусконі на полювання, де вбив 2 оленів, а потім власноруч розрізав тушу і витягнув серце, що стікає кров'ю. Путін без жодних сумнівів запропонував цей подарунок Берлусконі, зауважуючи, що на вечерю можна посмакувати такою незвичайною для італійського президента їжею. Очільник Італії пополотнів, і йому стало зле. Він тривалий час не знав, що сказати, коли прийшов до тями, і вважав, що, мабуть, це просто звичка мисливця, до яких сам Берлусконі не належав. Як зазначають співрозмовники видання, після цього випадку Берлусконі почав обережніше спілкуватись із Путіним, хоча до останніх годин, коли мав відповідні посади, опікувався підтримкою російської авторитарної системи і Путіна особисто. Тож ми бачимо, знаєте, таку цікаву історію з тим, що Путіна недооцінюють в контексті його кровожерливості. Якісь там люди західного світу вважають, що з ним можна домовлятися, вести якісь справи, в тому числі і Сполучені Штати, які, скажімо так, постійно нам кажуть, не прямим текстом, але все ж таки доносять цей меседж про те, що керувати Росією легше, коли вона, так би мовити, не розпалась. Коли вже вона розпадеться, то в абсолютно незрозумілій кількості, в руках незрозумілих людей опиниться дуже багато ядерної зброї, з якою потрібно буде рахуватися. Тому саме така конструкція, вона начебто для них працює. Але момент, який вони не враховують, це оця кровожерливість, безрозсудство і взагалі-то абсолютна алогічність сприйняття цього світу, тому що вони там в Росії завжди кажуть, що у них НАТО розширяється, і це найбільша проблема в їхньому житті. Після початку СВО, а точніше вторгнення повномасштабного, і після того, як він пішов війною, НАТО розширилося і кордон з Росією став більше. Проте на це запитання росіяни відповідають «це другое». Звісно, це все другое, але ми розуміємо, що ця ситуація, вона також нам проявляє те, наскільки вони взагалі-то безглузді.